Уважаемые белорусы, сегодня Лукашенко в Москве. И именно под это его визит в 14:00 российские самолеты ударили по территории Украины в Ровенской области, сделали петлю и ударили по территории Беларуси, после чего белорусские солдаты радостно колоннами пошли в сторону белорусской границы. У нас есть обращение нашего министра обороны Резникова, и я могу в свою очередь вас уведомить и второй раз повторить то, о чем мы говорили давно уже, что мы не собираемся воевать с белорусами, а вы не должны себе позволить втянуть в эту преступную авантюру, которую россияне провоцируют совершенно сознательно теперь же не только использованием вашей военной инфраструктуры, аэродромов и залпами баллистических ракет типа «Искандер» с вашей территории. А тут уже прямая провокация – удар по украинской территории, потом удар по белорусской. Распространите, пожалуйста, это видео, не дайте втянуть себя в войну, она вам не нужна. Мы за 15 дней уничтожили больше 12 тысяч российских военных. Не надо вам попадать в их число. Это не нужно Беларуси. Щодо Білорусі, щодо того, що вже трапилося, будь ласка, вам слово. Знаєте, не будемо тут формулювати питання, повідомте нам оперативну інформацію, будь ласка. Зараз президент або людина, яку називає себе президентом Білорусі Олександр Лукашенко, знаходиться з візитом у Москві, у Путіна. І під цей час Путін не знайшов нічого кращого, як нанести удар літаками по російським ВКС по території України. Потім вони зробили петлю, повернулися і вдарили безпосередньо по території Білорусі. Тобто це свідома провокація, нібито там у нас стрілянина, ми по білорусам, білоруси по нас. І обом сторонам заявили, що почались бойові дії. Але ця провокація була своєчасно викрита. Була заява відповідно Служби безпеки України, міністра оборони України. Моя заява. Я користуюсь случаєм, значить, зараз повідомляю завдяки вам національному марафоні. Це свідома провокація, намагання втягнути білорусів до війни. І ми можемо, ми всіх завіряємо білорусів, звертаємося до них, що, ребята, ми знищили тут за 15 діб 12 тисяч російських військових, навіть більше. Що білорусам ця війна точно не нужна, і ця доля також не нужна. Тому все викрите, і навіть Соловйов зараз в своєму телеграм-каналі повідомив, що не було ніякої провокації, ніхто нікуди не стрілявся. Тобто провокація зірвана на цей раз. Пане Олексію, а чим може обернутися для, зокрема, Олександра Лукашенка і Білорусі вірогідне вторгнення або ж участь у війні? Білоруська армія буде знищена тут. Всі, хто зайде сюди, будуть знищені. А для Білорусі наступить час важких санкцій, да, і звинувачень, дієвих звинувачень в участі в міжнародному злочині, яким є напад Росії на Україну. Білорусому народу це не потрібно. Не потрібно. Пане Олексію. Не владі, так, ні народу, ні армії. А на вашу думку, все ж таки, от ви як Олексій Арестович, як військовий експерт, чи вважаєте ви, що Республіка Білорусь і Лукашенко таки дасть наказ, щоб Збройні сили Білорусі взяли також участь у цій війні? Я думаю, вони зроблять всі, щоб цього не було. По-перше, Білорусь вже використовується. Воєнна інфраструктура Білорусі поповнює використовується проти України. Росіяни іноземними військами наступають, тобто використовують інфраструктуру, боєприпаси, зокрема, і ракетами б'ють по нам, і вся аеродромна сітка використовується проти нас. Але цього достатньо, якщо білоруси сюди прийдуть ще військовими, але вони утримуються по максимуму, і серед білоруських військових є принципова позиція не брати участь в бойових діях проти України. Навіть якщо Лукашенко буде штовхати, я не думаю, що це вийде технічно, просто вони зроблять все, щоб уникнути цього сценарію. А якщо підуть, то не виключено, що значна частина перейде на наш бік просто. Пане Олексію, окресліть також, будь ласка, поточну ситуацію на фронті. Ну, поточна ситуація, найбільш болюча і гарячуща точка – це зараз Маріуполь, який в блокаді, який зносять з лиця землі. У противника не вистачає сил для того, щоб бійти в Маріуполь. Вони там всі поляжуть, тому що їх мало, вони не готові до городських боїв. Але артилерію, авіацію вони зносять, і ситуація досягла такого, що навіть міські жителі від безперервних обстрілів не можуть навіть поховати людей. Тобто там лежать вбиті люди цивільні прямо на вулицях. А те, що відбулося з Родомом, ми бачили всі. Там нема світла, нема води, вже перебої з продуктами харчування. І це найбільш болюча точка, яку займається президент і міжнародне співтовариство, як зараз, як тему номер один. Для себе поставили завдання і намагаються його вирішити. Але росіяни свідомо не йдуть на деблокаду, поки подивимося. Важелі включені всі, від церкви до міжнародної журналістики, гуманітарних організацій і так далі. Що стосується
Решти місць, то противник суттєво не просунувся нікуди сьогодні, тому що вчора, позавчора завдавалися дуже потужні удари, вбито командувача 29-ї армії російського східного військового округу, генерал-майора, і вбито двох командирів полка за останню добу збито понад 6 літаків і вертольотів згідно повідомленням. І крилатих ракет згідно повідомленням повітряних сил України. Тобто зараз фаза така, у них пауза, вони збираються силами, намагаються кудись просунутися, хоча вони вночі завдали, намагаючись спіймати нашу авіацію на аеродромах, завдали ударів по аеродромам Івано-Франківська, Днепра вперше, Луцька і так далі, так далі. Ну, це от такі спроби, які обертаються загибелью цивільних мешканців, тому що в Дніпрі вони потрапили в обувну фабрику, дитячий садочок і багатоквартирний будинок. Так само складно в Сєвєродонецьку, там зараз бой йде з застосуванням артилерії. І достається і місце. Ну, росіяни використовують сирійську або чеченську, так звану тактику, або сирійсько-чеченську. Тобто, коли не можуть перемогти на полі бою, вони б'ють по мирних мешканцях для того, щоб з терором просто примусити їх до здачі і до, по-перше, отримати картинку, по-друге, обернути народ проти державної влади і сказати, що ага, ви ж не можете там забезпечити і так далі, так далі. От саме ця зв'язка, підрив довіри між народом і ставку Верховного командування є головною метою. Пане Олексію, сьогодні відбулася бункерна зустріч президента Путіна і міністра оборони Сергія Шойгу, і Путін дав добро на те, щоб направляти добровольців, в тому числі і сирійців, на територію України, щоб вони брали участь у цій війні. А про що це свідчить? Про те, що внутрішніх резервів, власне, армії Російської Федерації вже не вистачає? Ну, дивіться, тут страшна Росія не може перемогти Україну без сирійських тих самих тапочників. Це ж вони розповідали нам, що за 3 доби переможуть, а зараз без сирійців. Сирійських 16 тисяч не можуть взяти жодного міста. Не розгромлена, не потерпіла поразку і не перестала існувати жодне, підкреслюю, жодне з'єднання рівня бригади Збройних сил України. Ми всі наші бригади воюють з бригад управління. Ну, от вони вже дергаються сирійців. Да? Тобто, а де ж потужна російська армія, друга в світі? Якщо без сирійців не можуть впоратися. А по-друге, ну давайте подивимося. Під Харком зараз мінус 16 ночі. Уявляєте сирійців, які тут будуть воювати при мінус 16? Не знаючи ні мови, не орієнтуючись, ніяк. Ну, це просто ні о чому. Ну, хоче, щоб ми вбили ще 16 тисяч сирійців, ну, пусть приїжджає. Не зможе сирієць зорієнтуватися навіть по тим вказівникам, які лишилися на наших дорогах. Вони тільки в одному напрямку. Пане Олексію, зараз ми хочемо показати нашим глядачам зафіксоване відео ось російської провокації, зокрема і на нашій, і на білоруській території. Можуть побачити глядачі. Це добре, що фіксується. Не все ми, на жаль, можемо, зокрема, публікувати в соціальних мережах, тому що нагадуємо Збройні сили України вкотре застерігають, не потрібно публікувати ані удари по нашим територіям, ані якісь руйнування, завдані російськими авіабомбами, для того, щоб не було, зокрема, подальших наведень, але ми можемо зараз цю інформацію показати у нашому ефірі, тому що вона буде використана у подальших судових справах, зокрема і в міжнародних судах. Хотів би я вас запитати, пане Олексію, по хорватському безпілотнику, чи є зараз якась оновлена інформація, більш свіжа, і реакція, зокрема, міністра закордонних справ, можливо, Хорватії та інших сусідніх країн? Хорватські партнери зараз з'ясовують остаточно, який безпілотний літальний апарат, кому належить, як він прилетів, куди впав, потім нададуть офіційну інформацію. Але вони попередньо сказали, що це територія України, але, напевно, ж не український безпілотник, тому що у нас просто немає безпілотників, які можуть пролітати на таку відстань. Це безпілотник, скоріш за все, оперативно-тактичного звіна, тобто, скоріш за все, російський, який запускався з наших територій, він втратив управління і залетів аж до Хорватії, скоріш за все. Якщо дозволите, коротко, пишуть і зазначають, що Російська Федерація все ж таки може застосувати хімічну зброю в цій війні. Ваш прогноз, застосують чи не застосують? А щодо сирійців, те, що, от, зокрема, пишуть нам наші глядачі, нехай приїжджають, стануть гарним добривом для українського землі. Дивіться, перша хімічна зброя, вона з військової точки зору, ну, майже безсенсова. Для її використання потрібна така кількість умов складних,
що і повітря, температура, і вітер, і так далі, які з військової точки зору робить її використання практично безглуздо. До речі, це страшний злочин проти людства, який буде порівняний з бомбардувальниками Хіросіми, скажімо так. І це означає, що Росії просто санкції, які зараз ламають її за два місяці, зламають за дві доби. Вони на це не підуть. Це, ну, скоріш за все, це просто, з моєї точки зору, намагання залякати нас. Зрозуміло. Пане Олексію, дякуємо вам. Сімера, якими страшно. Дякуємо вам, і ви вкотре багатомільйонну аудиторію, власне, всіх українців, заспокоїли. Спасибі вам, Олексій Арестович, радник голови Офісу Президента України.